Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії, де вас працює Анастасія Чичко. Миколу Трофимчука, 12-річного хлопчика, якого уразило струмом у трансформаторній будці в селі Лавче на Теребовлянщині, готуються перевезти до Києва. Головний лікар дитячої обласної лікарні Григорій Корицький розповів, травмованого будуть везти до опікового центру сьогодні близько опівночі. До Тернопільської обласної дитячої лікарні дитину доправили вчора о 21:30 у важкому стані. Це відділення інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні. Тут зараз перебуває 12-річний Микола Трофимчук. Лікар Ярослав Головатий каже, в хлопця глибокі опіки м'язів. За його словами, струм пройшов через ліве плече до ноги. В результаті того отримала загальну електротравму, електроопік другого Б-третього, тобто глибокі опіки лівої руки, спини і лівої ноги. Рани є дуже глибокі, в загальному це десь біля 8% поверхні тіла. Дитину взято в операційну, прооперовану, зроблено декомпресію ран лівої руки. Пульсація була відсутня на лівій руці, пульсація була відсутня, на сьогоднішній день стан її стабілізовано. З Миколою в лікарні перебуває його мати Наталія Трофимчук. Казав, що не пам'ятає, що сталося, але знав, з ким він був, що вони гралися хованки. Ну, але він, видно, в шоці він був. Навіть не плакав толком, за костюмом плакав, порізали на ньому костюм. Голова, казав, болить. Голова і за руку дуже переживав. Ми зараз знаходимося у селі Ілавче Теребовлянського району. Тут, неподалік місцевого дитячого садочка, стоїть ось така трансформаторна будка. Вона без огорожі, зараз на другому поверсі виламані двері. Старший інспектор відділу ювенальної превенції Микола Подлецький розповів, хлопці, які гралися із Миколою Трофимчуком, розказали поліцейським, що приміщення електростанції було відчинене. За словами головного інженера Тернопільобленерго Степана Бартківа, двері до трансформаторної будки були зачинені. Також чоловік розповів, чому навколо трансформаторної будки немає огорожі. По документам, значить, листок огляду є датований 23 травня 2019 року. Тоді було все справне і підстанція була закрита. Ну, двері, я не можу сказати, що вони слабкі. 3 роки тому на першому поверсі виламали двері. Двері виконані із дошок і на грубий ланцюг закритий на замок. На першому поверсі зараз ті замки є в цілісності, а на другому вибили двері із удвірками. А закритий трансформаторні підстанції не огорожують. Завідувачка дитячого садочка, який знаходиться поблизу трансформаторної будки, Надія Вербовецька, каже, на території дошкільного закладу охорони немає. Про те, що сталося вчора, їй повідомив сторож. Сусіди бачили тих хлопчиків, він не сам був, там ще були діти. Бачили його ще де-то від години 4-ї, тут десь був футбол, після футболу вони прийшли сюди. І сусідка його відганяла, бо вони ще пробиралися на другий поверх задньої сторони садочку. Не знаю, що ті дитині, чому він так зробив, що він, з якою метою, чи він хотів щось звідти витягнути. Вони кажуть, що вони гралися. Сусідка хлопця Надія Новосад розповіла, що хлопці того вечора грали у хованки. Діти, ті, що з ним гралися хованки, діти прибігли до мами, сказали мамі, і мама тоді прибігла до нього і визвала швидку. Швидка скоро приїхала, за хвилин 10-15, не більше. І він дуже просився, бо мав біль великий. І які цікаві слова він сказав. Де я візьму грошей? Микола Трофимчук навчається у 7 класі місцевої школи. Учень навчався так посередньо, можна сказати. Ну, трошки пропускав заняття. Дитина, він добра, він активний учасник різних спортивних змагань. Щоб такого якогось особливо, якоїсь агресії з його сторони, ми такого не помічали. Хлопець живе у цьому будинку біля дитячого садка з мамою та бабусею. Також у нього є 2 старших брати. Розповів староста села Ілавче Михайло Куць. Час від часу то є скарги від школи, то є скарги від людей, що вони з їхньою такі якісь хуліганські вчинки ті діти, там в таких будівлях старих, от, що ніхто не проживає, там щепки б'ють, сім'я рахується по селу, як неблагополучна сім'я. Батьки вживають спиртні напої часто.
Поліцейські відкрили кримінальну справу за статтею 272 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки, повідомив Микола Подлецький. Цьогоріч це другий випадок на Тернопільщині, коли дитина травмувалася в електрощитовій. 25 березня цього року у Чорткові від ураження струму в приміщенні електрощитової загинув 14-річний хлопець. Він разом з 5 товаришами грав у хованки, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, щодо смерті хлопця поліція відкрила кримінальну справу за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Нещасний випадок. Ця справа була закрита. Як розповів Сергій Крета, під час слідства виявили, що чортківським РЕМом були дотримані правила безпеки та експлуатації електрощитової. Хлопець вліз туди через вентиляцію. Богдана Сарабун, Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Близько півсотні людей з 11 до 13 години перекривали дорогу поблизу Тернопільського аеропорту. Про це повідомила тимчасово виконувачка обов'язків голови Скалицької об'єднаної громади Софія Махмед. За її словами, вийшли на акцію, бо хочуть, щоб відремонтували дорогу Тернопіль-Скалат-Гусятин. Ймовірно, ями на ній, каже Софія Махмед, стали причиною загибелі 15-річної дівчини з села Криве. Вона випала з рейсового автобуса 18 жовтня. Ми на автодорозі М-12 Стрий Знам'янка поблизу Тернопільського аеропорту. На годиннику 11:20. В ці хвилини за моєю спиною жителі Скалицької громади перекривають рух автомобілів. Тимчасова виконувачка обов'язків голови Скалицької громади Підволочиського району Софія Магмет розповіла, в якому стані дорога Тернопіль-Скалат-Гусятин. Півтора місяця тому люди вийшли на цю дорогу, тому що дорога Тернопіль-Жванець обласного значення дуже не то, що в аварійному стані, вона в небезпечному стані. Там часто приходять аварії. Нам обіцяли півтора місяця тому, коли ми вийшли на дорогу, що поремонтують. Дійсно, приїхали, поремонтували тільки частину, а там, де найгірше, частина дороги залишилася такою самою. Причина є місцеві кар'єри. Великогабаритні автомобілі руйнують ці дороги. Павло Головацький – водій. Їде в село Смиківці Тернопільського району. Чоловік каже, чекає 20 хвилин. Ну, можливо, трошки перешкоджає в роботі, але я підтримую тих людей, тому що має бути порядок. Основна оживлена траса. Потік вантажівок, потік легківок сюди йде і її перекривають. Куди дивиться влада? Це просто розігнати треба. Ну, перекривайте там в себе, де приватний сектор, де дороги погані, і не пускайте туди машини. Організатор акції Петро Васько каже, пропускають рейсові автобуси і автомобілі з дітьми. Чоловік розповів, чому перекривають дорогу. В п'ятницю у нас був трагічний випадок на цій дорозі. От в Скалиці загинула дівчинка 15 років. От, і вчора якраз її похоронили. І ви розумієте, ну, це вже так став такий, така крапля, як то кажуть, того, що потрібно далі щось діяти. Пропускаємо малих дітей, автобуси рейсові, ну кому хтось з них якийсь саме літак там. Заступник начальника управління патрульної поліції в Тернопільській області Олег Сороковий розповів, що до охорони порядку залучили 4 екіпажі патрульної поліції. Тут, як ми бачимо, близько 30 людей організовано проходять пішохідний перехід. Пробка в одну і в другу сторону близько 300 машин. Виконувач обов'язків начальника служби автодоріг Тернопільської області Юрій Ходаковський дізнався, що дорогу перекрили від поліцейських. Погарантував пікетувальникам, що в середу підрядна організація приступить до ліквідації тих напливів і тої ямковості, відбулося на цій ділянці. О 13-й годині дорогу відкрили для руху, розповіла Софія Магмед. За її словами, якщо у середу, 23 жовтня, дорогу не ремонтуватимуть, люди перекриють її знову. Діана Ярошенко, Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Підприємець Олександр Молот, власник автобуса, з якого 18 жовтня випала 15-річна дівчина Наталія Цар, повідомив новинам, що транспорт знаходиться на штрафмайданчику. Водій зараз не виходить на маршрут Кам'янець-Подільський – Тернопіль. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, що запобіжний захід водіїві ще не обирали. Спочатку поліцейські мають провести експертизу, яка підтвердить чи спростує провину водія. За словами Сергія Крети, поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України. Це порушення
порушення особою правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, якщо вони спричинили смерть або заподіяли тяжке тілесне ушкодження. Стаття передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років. Загиблу Наталію Цар поховали вчора у селі Криве Скалицької об'єднаної територіальної громади. Наталія Цар їхала з Тернополя додому автобусом Кам'янець-Подільський – Тернопіль о 15-й годині. Про це розповіла староста села Криве Оксана Валійо. За її словами, неповнолітня зачепила ручку від дверей, і вони відкрилися. Дитина впала на асфальт та вдарилася головою. Разом з дівчиною їхала Марія. Жінка відмовилась називати своє прізвище. За її словами, маршрутка була переповнена. Я сідала на автобусі, мала квиток, автобус був заповнений і були стоячі місця. Автобус їхав... їхав швидко, попав, не знаю, чи в ямку попав, чи з'їхав трошки з обочини, автобусом завиляло, і відкрилися двері, дівчинка вилетіла. Вибігла дівчинка, напевно, медиком, чи вчилася, чи є медиком, і шофер зразу побіг, і люди вийшли помалу. Я їжджу ним рідко, не знаю, як він там переповнений, але це п'ятниця, студентів багато. Тобто вільних місць не було? Не було. Роман Малюк повертався додому з Тернополя. Хлопець показує квиток на автобус Кам'янець-Подільський – Тернопіль. Автобус був на 14:20, Кам'янець-Подільський. Їхав в мене було 13-те місце. Сталося то між Колодіївком і Скалатом. Попали на яму, і тут чую, що кричать шофер зупиніться, бо вилетіла дівчина. Але от бачу в інтернеті, що пишуть, що немає, були вільні місця і пропонували сісти. Не знаю, які люди то пишуть, може вони не їздять нашими автобусами на Кам'янець-Подільський, щоб було вільне місце. В п'ятницю, коли їдуть всі студенти, як на мене, то з теорії фантастики. Не було. Люди стояли від самого кінця до шофера. Люди панікували, дзвонили на скору. Надавали зразу медичну допомогу. Зупинився якийсь, ніби був лікар, що зразу слухав її, чи вона дихає, пульс. Шофер теж там був на місці. Знаю, допомагали. Гарна дівчина вчилася в кооперативному в Тернополі, ніби на туризмі. За словами завідувача Скалацької підстанції швидкої допомоги Петра Швеця, лікарі констатували смерть дівчини до приїзду швидкої допомоги через травму шийного відділу хребта. Діана Ярошенко, Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Такі новини на цьому. Більше дивіться у підсумковому інформаційному випуску о 19-й годині. Дочекайтеся.